Другий пакет американських санкцій проти Росії у зв'язку з отруєнням Скрипалів у британському Солсбері буде більш драконівським, ніж перший. Про це повідомив держсекретар США з міжнародної безпеки Крістофер Форд. За його словами, нові обмеження досі у розробці. Через їхню суворість Держдепу доводиться дуже скрупульозно оцінювати ризики та зважувати усі за та проти. Нагадаю, перший пакет санкцій за отруєння Скрипалів проти Росії Білий Дім запровадив 8 серпня. У заяві Вашингтон прямо звинуватив Москву у застосуванні забороненої хімічної зброї на вулицях Британії.